Такими крутосхилами веде дорога від селища Усть-Чорна до Полонин. Хтось долає її пішки, та нам пощастило з провідником на колесах. У нашому розпорядженні позашляховик, за кермом досвідчений водій. Ця дорога веде на Полонину Красна. На шляху величезні колії, частина дороги підмерзла, на окремих ділянках снігова каша. На різких поворотах машину заносить, колеса буксують. Для любителів тріалу це те, що треба, а от кому екстрим не до вподоби, варто запастись валеріанкою. Однак краще так, ніж ніяк. Як виявилося, раніше тут взагалі дороги не було. Вона відновлена, вона була зруйнована, але відповідно своїми силами вже ці люди, що там займаються на цій Полонині, відновили дорогу своїми силами. Пан Василь погоджується, було б добре шлях зробити проїзним для будь-якого виду транспорту. Так, дуже би треба, було б цікаво. І розвивався туризм. А туризм тут і справді можна розвивати. Вже на гірських схилах лижники та сноубордисти від малого до великого. На Полонині Красна вже другий рік поспіль проводять гірськолижні змагання. Катаються любителі екстриму тут, допоки лежить сніг. Та наша ціль – дійти до вершин. Коли сил уже майже не залишилось, допомогти нам зголосився місцевий рятувальник з 37-річним стажем. З цікавими розповідями час минає швидко, а підніматись стало легше. І ось ми вже на горі. Чудові краєвиди варті витрачених зусиль. Ми зараз знаходимося на Полонині Красної. Не червона, а іменно Красна Полонина. Названа первопоселенцями нашого краю. Ну, а історія Карпат такова. Карпати насчитують від 30 до 80 мільйонів років. Це Карпати тягнуться 2000 кілометрів, вони починаються в Польщі і закінчуються в Румунії. А наші українські Карпати все тягнуться 240 кілометрів. Про гори пан Юрій знає немало. Є главні дорозійні хребти. Це перший, найвисокогірний хребет – це Чорногірський хребет з вершинного верла. Потім іде Судовецький хребет, от там, з вершину Близниця. Ну, і йде Горганський хребет з вершини Сивуля. А Красна – це віддільний хребет. За своє життя побував на багатьох вершинах, можна сказати, відчув Карпати зсередини. Перед нами, там, де невеличке, то Мала Климова, далі Велика Климова, 1495 метрів, далі йде Сиглянський, далі йде Бойкиня і входить прямо ж на Колочав. Ось такі вершини, основні вершини Краснянського хребта. А ще розкрив нам пан Юрій таємницю вершини, назва якої у перекладі означає «та, що відкриває верхні двері». Ось цю вершину називають Гавось-Гавор. Фактично її вважають початком Полонини Красної. Тягнеться хребет аж до села Колочава. Як виявляється, на цій вершині одне з енергетично найсильніших місць України. Для того, щоб верхні двері відкривалися, треба пропустити енергію космосу. Кілька простих рухів, і ми отримали неймовірний заряд енергії. Енергію космосу пропустили вниз, по собі вниз, і там видихнули. Дали. І теж так само в чашечку. І випустив так. Сповна відчувши енергію гір, настав час повертатись. Та заряду бадьорості вистачить до наступних сходжень.